Карла Ахшамлар. Доброго вечора. Приймаємо естафету від Гульсум Халілової, яка відпрацювала 3 години денного ефіру в Угуні. І продовжуємо говорити. Здебільшого тема наших цих останніх днів – це події в Казахстані. І у нас гість в студії Василь Лаптійчук, політолог, керівник дослідницького центру Інституту Росії. Правильно, я все. І будемо чекати на нашого вже постійного експерта Дениса Москалика, координатора напрямку міжнародної політики Центру політичних досліджень Інституту стратегічних досліджень. Він буде включатися у нас онлайн до нашої бесіди. Дивує мовчання Путіна з того, що відбувається в Казахстані. Ну, він не говорить, він діє. Діє швидко, діє, я б сказав, оперативно, намагаючись бути ефективним у утриманні Казахстану в полі впливу Російської Федерації. Більше не просто утримання, а здобуття нового ступеню контролю за територією Казахстану. Через те, що теперішній президент Токаєв фактично закликав окупаційні війська, закликав до інтервенції іноземних військ, оскільки сам не може справитися із казахським народом, який повстав. Тому після у разі придушення цих повстань, це буде друга Білорусь, з певними, звичайно, етнічними особливостями і, можливо, не така покірна, не така дружелюбна, але фактично Путін розширює територію Російської Федерації. При всьому при тому, як би це не називалося, там чи союзна держава, чи СНД, фактичний контроль, Путін збільшує територію Росії, Путін збільшує кількість населення. Він додав 5 мільйонів українців, він додав 10 мільйонів білорусів, він додає зараз 19 мільйонів казахів, намагається додати. Тому те, що він мовчить, ні про що не каже. Він якраз діє ефективно. Решта будуть балакати ще довго, висловлювати стурбовані, занепокоєння, закликати до врегулювання ситуації, якісь пропозиції, конференції, наради. А Путін уже діє. І треба віддати належне, діє дуже оперативно, швидко і, по-їхньому зважено. Жозе Борель, він як сказав, це офіційне звернення влади до ОДКБ. Це країни члени ОДКБ. Офіційна влада звернулася, ОДКБ будуть. Тобто особливо сказати Євросоюзу нема, що в цій ситуації. Ви називаєте це окупаційними військами. Розумієте, стаття 102 за Конституції Російської Федерації передбачає схвалення Державної Думи використання військ за межами Російської Федерації. Цього рішення прийнято не було. Хоча б це ж така Державна Дума, яка похвалила це швидко. Російські війська перетнули кордон Казахстану на запрошення чи то Токаєва, чи то Назарбаєва, чи то, знаєте, якогось чоловіка із вулиці, із Алмати. Але законодавство Російської Федерації порушено. Я не знаю, як із законодавством витримали Білорусі і Вірменії. Гадаю, таким же чином ніхто нічого там не погоджував із парламентом. Перше. Друге. Сам статут ОДКБ, він дуже розпливчатий, його багато переписували. Він не передбачає таких от прямих воєнних дій. Він, знаєте, він розмитий загальними фразами про підтримку, про взаємодопомогу. А вже у межах цього статуту є таємні протоколи, договори про застосування військ у разі. Так от, ці всі якби документи внутрішні, вони передбачають два рівні застосування військ ОДКБ на території членів ОДКБ. Перший у разі так званих антитерористичних операцій, що зараз відбувається. У цьому випадку військові формування членів держав-членів ОДКБ мають бути підпорядковані місцевим воєначальникам. Тобто розподілений по території, і кожен підрозділ має бути підпорядкований казахському вояку. Певному званні, певному посаді. І є другий рівень, який передбачає в разі іноземного вторгнення використання військ, які можуть називатися як миротворчі. Що зараз робить Російська Федерація? Тобто, з одного боку, Казахстан оголосив антитерористичну операцію, з іншого боку, ОДКБ, Російська Федерація, вводить війська, які не підпорядковуються казахським керівникам, а діють осібно, звичайно, очевидно, в погодженні з вояками, але який юридичний програш, юридичний статус цих дій, я, очевидно, дочекався юридичних висновків тих, хто має більше доступу до цих документів і хто, власне, більше знає, що там зараз відбувається. Слухайте, ОДКБ – це клуб таких країн, де з питанням права взагалі якось… Так. І там єдина країна, яка намагалася останнім часом вийти за межі цього, це була Вірменія, Вірменія, яка хотіла демократизуватися і стати, в принципі, на західній
не шлях, але навіть введення військ в Казахстан дало оголосити най, скажімо, демократичнішому лідеру Пашиняну з цього приводу. Решта всі мовчать, бо вчить Киргизстан, а лідер Киргизстану. Єдине, що ми бачимо в Бішкеку, було протести проти введення військ ОДКБ до Казахстану. А Таджикистан там взагалі, ну, звичайно, Емомалі Рахмона диктатура. А про Білорусь, ну, можна навіть не казати. Чи нагадує ця ситуація десь там Чехословаччину 60-х років? Ну, за фактом, скажімо так, за системою контролю Москви за підконтрольними територіями, воно абсолютно те саме. Тобто, що тоді Варшавський договір в Німеччину, в Угорщину і в Чехію, в Чехословаччину заводить війська, що так само зараз він заводить в Білорусь і міг би завести свого часу в Україну. От не вийшло, трошки не склалося завдяки так певним обставинам і українцям, зокрема. І тепер в Казахстан. Звичайно, схема та сама. Але тоді, знаєте, тоді ще яка подібність, тоді були комуністичні партії, які передавали владу у спадок партійним лідерам, але де не було сімейності, клановості, або навіть такої професійної, я б сказав, одноманітності, як у Росії. Бо там, скажімо, в Росії це тільки винятково по лінії ФСБ зараз вся влада. Тобто вся вертикаль – це ті, хто прийшов в ФСБ. А тепер владу переймають такі, знаєте, колишні всі комуністи, підстаркуватий, які всі були колись комуністами, лідерами партії, хтось працював у спецслужбах. І вони тепер стали олігархами. У них тепер один наперед іншого десятки мільярдів. У Назарбаєва, скажімо, за оцінками ЗМІ, 60 мільярдів доларів за кордоном. У Назарбаєва? Так, так. Його доньки – мільярдери. У них на кілька сотень мільйонів нерухомість у Франції, Іспанії і в Лондоні. Це тільки в Назарбаєва. Токаєв, звичайно, не зміг цього всього так розбагатіти, але однозначно... Він і так не багато, він 2 роки лише ну, при владі. Так. Тому цю всю ситуацію з точки зору Токаєва можна розглядати як заміну кланів. Тобто для... Ну він скористався, в принципі, можливістю позбутися Назарбаєва зараз. Скористався, він його звільнив з посади. Я не знаю, наскільки це конституційно, бо знову ж таки треба знати конституцію, конституційне право. Казахстану ми ще не встигли з цим усім розібратися. Казахстан в 90-ті роки, коли ще Назарбаєва вважали чи не демократом Центральної Азії, проводив продовження своїх повноважень поза парламентом в дуже неконституційний спосіб. Я думаю, тепер, за 20 років після того авторитаризму і фактично, ну, де диктатури, я не думаю, що там в Казахстані будуть сильно розбиратися. Переможець отримує все, да? Це така гра. Так, так. І бачите, як і в більшості таких от країн, над якими встановлює контроль Росія, це диктатури. Що в Лукашенка, що тепер буде в Токаєва. Іншим способом утримати владу у Казахстані, над розлюченим казахським народом, однозначно розлюченим, крім жорсткої диктатури з вбивствами, з переслідуваннями і з забороною там інтернету чи частини, чи повністю, у Токаєва не вийде. Ця історія, вона ще не закінчена. Ми не знаємо, просто це ніхто, нема такої наукової, такої парадигматики, щоб встановити зараз, ну, те, як відбудуться далі події. Ми не знаємо, яка кількість зброї є у повстанців, яку кількість зброї вони можуть захопити. Ми не знаємо, яка кількість військовослужбовців чи поліції перейде із зброї на бік повстанців. Ми не знаємо ступеню відчайдушності казахського населення. Це фактично зараз пишеться історія. І наші прогнози, це ну просто якби так от ми можемо гадати. От, а повертаючись до цих кланів Назарбаєва, знаєте, тут треба знати, що таке Казахстан. Казахстан – це одна із потенційно найбагатших країн на планеті. Там, крім вуглеводнів самодостатніх і включно з експортними можливостями, добувається 42% від усього урану на планеті. Там у землі вся таблиця Менделєєва. Від золота до осмія. Це дуже рідкісні метали. Туристична сфера там така потенційна, що більшість країн того регіону, вона просто ляже, якби Казахстан розвинув туристичну сферу. Якби ці гроші йшли на рахунки Назарбаєва, його дітей, племінників, зятів, а тепер Токаєва, казахи могли б бути дуже заможними громадянами. І знаєте, два зятя, от в чому ну, смішний парадокс, от два зятя Назарбаєва підняли газ, який вони там видобувають, у зв'язку з підняттям цін у Європі, у світі на газ, вони теж підняли. Ну, там з 3 до 7 гривень десь по-нашому. Там 3 з чимось, тепер 7 з чимось гривень по-нашому. За кубометр. Так, от, да, от жадність фраєра згубила. От, тобто два зятя. Один власник усіх цих газовидобувних і газорозподільних, а інший виконавчий директор. І оці два зятя фактично через жадність свою загубили всю подальшу... Назарбаєвих? Да, весь клан Назарбаєва завалили. От, ну, тобто Казахстан – це така якби земля, де якби не крали, жили за європейськими демократичними стандартами,
то Арабські Емірати були бідними. Не тільки демократичними, скажімо, можливо, вони б в плані політики і не були демократичними, але в плані перерозподілу національного багатства, як арабські ж країни, вони не демократичні. Було б просто перерозподіл відбувається, знаєте, крадуть на пів ведра менше просто, оце така фраза, на пів ведра менше і діляться з цим, в принципі, 19 мільйонів населення, це понад вдвічі менше, ніж в Україні. Так. З такими ресурсами і з таким маленьким населенням, територію, його забезпечити не так важко, скажімо, на тому пристойному рівні, коли ніхто не буде чекати на якусь демократію і свободу навіть слова. Там одна жива людина на 7 квадратних кілометрів території. Угу. Це одна із найменш заселених територій на планеті. Так. При цьому, що де... Як Австралія майже. Причому, де не копни, і скрізь гроші лежать. Тобто, реально, метали, вуглеводи. Трошки новин для наших глядачів. Беремо все з телеграм-каналу. Зараз це Ресентімент. Телеграм-канал місто Тарасик, колишній Джамбул. Там іде стрілянина. В Актау повстанці намагалися захопити аеропорт, не вдалося. Є відеокадри російських військових, які діють окремо на свій власний розсуд, як ви кажете, без підпорядкування. І бої йдуть в самій Алматі. Алмата так сталося, що це колишня столиця і найбільше місто країни. Воно знаходиться найдальше від російських кордонів. Воно впритул до фактично Узбекистану, до півдня країни, да, і там і найбільша кількість, в тому числі поліцейських, які не виконують розпорядження центральної влади. Хто міг бути організатором того, що це відбулося в Казахстані? Ну, як людина, яка колись мала певну причетність до якихось конспірологічних, реальних, документальних подій, які відбуваються у кожній країні, не вірю в конспірологію. Не вірю в те, що це була задумка така, що росіяни так це все придумали і тому так швидко тепер зреагували на це все. Ви знаєте, ми були свідками Майдану, ми були його учасниками, і ми бачили несостоятельність усіх оцих конспірологічних версій. Да, були мерзотики, були... Я політолог Юрій Подорожній вчора був, він сказав, дійсно, має складатися революційна обстановка, щоб все вибухнуло. Організувати так неможливо. Але далі обов'язково ще два фактори, без яких не відбувається. Організатори і фінанси. Тобто здатність організовувати і здатність фінансувати це. Те, що ми бачимо, там немає ніякого фінансування і організації. Окремо, діють окремо у 13 містах окремі групи населення. Інтернету немає. Як там мобільний зв'язок? Мабуть, вони намагаються якось... Немає як таких барикад. От, немає таких, знаєте, зроблених, завезених там спеціальних. Тобто все робиться стихійно. Я, чесно, я там ніякого фінансування не бачу. Тобто, я б сказав, що конспірологічна версія, вона і тут десь має бути на 10-му місці. Тим, що Токаєв запросив сам ОДКБ, він цим захистив країну від того, щоб відбулося захист там російськомовного населення і була окупація частини території або якась Південно-Уральська Народна Республіка. Тобто він запросив фактично союзників на всю територію Казахстану. Да? Почнемо з кінця. У разі неуспіху російської операції в Казахстані, у разі перемоги повстанців над регулярними казахськими військами, правоохоронними органами і російськими, і ОДКБшними військами, росіяни, я так гадаю, от, за моєю думкою, залишаться в Північному Кавказі, де переважно російськомовне населення. В Казахстані, да, звичайно. Буде де-факто. Вони вже звідти не вийдуть, і вони, скажімо так, розрахуються, чи візьмуть як розрахунок за свою участь на запрошення Токаєва тим, що заберуть частину Казахстану. Тобто російські війська, один раз зайшовши на якусь територію, вони візьмуть в 10, а то в 100 раз дорожче, ніж те, що вони зроблять. Я гадаю, що в разі неуспіху цієї військової кампанії з боку ОДКБ, Північний Казахстан залишиться вже під контролем Російської Федерації. На момент розпаду Радянського Союзу російськомовне населення займало 37, понад 37%. Зараз воно 18 чимось відсотків. Тобто воно зменшується. Біля 3 мільйонів росіян виїхали звідти. Це у Росії вважається трагедією. Тому вони хочуть зберегти те, що залишилося. І переконані, що... А як вони будуть обґрунтовувати за збереження своїх військ на території? Так само, як вони це обґрунтовують в Крим, Південну Осетію.
Абхазію. Скажімо, вони будуть просто в будь-якому разі визнавати, казати, що це за запрошення чинної влади відбувається. Вони проведуть референдум за один день, порахують голоси і оголосять Южно-Уральську Народну Республіку. Десь так буде. Южно-Уральська Народна Республіка. І, відповідно, затримують там свої війська для допомоги, там туди-туди, запросять міжнародних спостерігачів, якщо треба, які, звичайно, відмовляться туди їхати. От. І, в принципі, їм, знаєте, їм вже байдуже. Міжнародне право вже це минуле століття. Це друга половина минулого століття. Міжнародне право, як такого, вже не існує. Воно існує тільки для тих, хто не хоче його порушувати. Хто хоче його порушувати, воно для нього не існує. І поки що немає управи на тих, хто його порушує. А що уявляє себе опозиція казахська, яка або сидить у в'язницях, або розпорушена по різних країнах? Сказати чесно, ми про неї нічого не знаємо. Але те, що вийшов така кількість населення, фактично по всьому кордоні, там, в основному у прикордонних містах, одночасно, без інтернету, вказує на те, що опозиція на сьогодні у Казахстані – це, власне, казахський народ, якому, очевидно, остогидло вже цих задовольняти невгамовні апетити цих олігархів місцевих, одного, другого клану. Тобто, очевидно, ну, казахи, знаєте, так як я їх знаю особисто, ну, набагато жорсткіші, ніж, скажімо, українці чи навіть росіяни. А в Казахстані досить завжди була велика українська діаспора. Була. Українців туди висилали в різні часи. Так. І це не тільки в радянській. І німці. Німці, вони здебільшого репатріювалися вже до Німеччини. А українці висилали на поселення. Да, і ще з царських часів туди висилали. Ну, вони і, там... А я про що хочу спитати. Чому при таких зв'язках, в принципі, а саме, наприклад, Нурсултан Назарбаєв вчився в Україні, скажімо, перший президент і засновник фактично сьогоднішнього незалежного Казахстану. Але коли ми бачимо, що щось трапляється, у нас виходить дуже, як ви сказали, ми не знаємо нічого про опозицію. Ми, виходить, взагалі мало знаємо, що про Казахстан, і у нас мало досліджується, і у нас навіть нема власних інформаційних ресурсів, у нас нема там жодного власного кореспонденту. Це у нас немає нічого про Казахстан, і це ж ми не про Індонезію говоримо, або про Мала. Щось мені підказує, що в службі зовнішньої розвідки, десь в якомусь аналітичному відділі, є якийсь хлопчина, який займається там, можливо, Узбекистаном, можливо, Казахстаном, там, Туркменістаном. І от там, я думаю, є найбільше інформації, оскільки завжди працює якийсь офіцер розвідки в посольстві, який, на відміну від дипломата, зобов'язаний там регулярно надсилати якусь інформацію. І я переконаний, що якщо ви цього аналітика чи просто візьмете інтерв'ю в голови служби зовнішньої розвідки, то ви будете знати більше, ніж будь-який телеканал в Україні. І ми приєднаємо до нашої розмови Денисом Ускалико, координатору напрямку міжнародної політики Центру політичних досліджень Інституту стратегічних досліджень. Доброго вечора, пане Денисе. Я вас не чую, або режисери не видають ваш звук, або у вас поганий звук. Звуку нема. Нема. Ви немає. Я бачу, що ви чуєте, і ми спробуємо ще раз зв'язатися. Тобто, ви живете по Казахстану, зараз єдине джерело інформації в Україні може бути служба зовнішньої розвідки. Ну, я так предполагаю, я так вважаю. Якщо ви звернетеся офіційно до керівництва... Ваш канал називається Інститут Росії, так? Так, ви так. Досліджуєте Росії, і особливо це після окупації Криму і частини Донецької, Луганської області стало актуальним, коли багато хто із фахівців дипломатів казали, тепер Росію треба вивчати більше і знати її краще, бо ну, актуалізувався точний ворог. Да? Так. Як нам обґрунтувати, що нам треба досліджувати і Кавказ, і Центральну Азію, і принаймні от те, що знаходиться ну, не так, принаймні, далеко від нас? Колись у нас був інститут українсько-російських досліджень, який був при РНБО, потім при адміністрації президента, потім знов при РНБО, і під тиском росіян Янукович його ліквідував. Угу. Я гадаю, це була б дуже актуальна ідея створити інститут країн СНД, угу, де, звичайно, чільне місце була б Росія, оскільки СНД – це зона нестабільності, зона постійної загрози і ризику. І паралельно з інститутом стратегічних досліджень, фахівець, з якого у вас може бути зараз як інтерв'юєр, міг би існувати інститут країн СНД, який би не просто досліджував глобальні стратегії, глобальні концепції, там, а предметно, так як колись інститут українсько-російських досліджень при РНБО, які розігнали, знаєте, накопичувати інформацію про все. Про регіони, про етноси, про міжконфесійні, міжрелігійні, міжетнічні, інші суперечності, який би вивчав етнографію, фольклористику, походження, етногенез, археологію Російської Федерації. І в разі чого весь масив, і не тільки Російської Федерації, тож Казахстану. І зараз би там відділ був, наприклад, там, чи підрозділ маленький, там 3, 5, 6 чоловік.
по Казахстану. Вони вам тут, не тільки вам, а усім нашим органам влади показали. Хто має обґрунтувати і перед ким, що це важливо? І наскільки це важливо? Чи важливо? Де ми маємо зупинятися? Ми не можемо собі дозволити, в мене така країна, як США, яка може собі дозволити і має досліджувати всі 200 країн, які є в світі. Да? Коли я якось підписувався на розсилку Держдепартаменту і бачив, там, знаєте, це Помпео, здається, ще був, і в нього таке... Помпео провів зустріч з представниками Гани. Помпео поговорив з Гаяною. І ти розумієш, що Помпео має розуміти все, що відбувається на всій кулі. Mm-hmm. Де межі України? Про що Україна обов'язково має знати? Що Україна має обов'язково досліджувати? Де ці межі, на які треба вийти? Бо зараз ми навіть знаємо про Словаччину і Молдову, особливо в нашій країні. Це треба було б з РНБО. Зробити запит на всі служби і відомства, які займаються зовнішньою політикою, зовнішньою безпекою, з пропозицією перерахувати зовнішньополітичні пріоритети, які важливі з точки зору забезпечення життя України як держави, її зовнішньої безпеки і реалізації зовнішньої політики в національних інтересах українців. І кожне відомство тоді, знаєте, запропонувало щось своє, і на рівні апарату РНБО можна було б вивести стратегічні пріоритети України. Бо, скажімо, у 90-ті, за часів Кучми, і після 90-х у нас чи 8, чи 18 було стратегічних друзів. Там і Бразилія була, і Росія, там хто тільки не був. Скрізь, куди їхав Кучма, оголошували, і Фінляндія, здається, оголошували державу стратегічним пріоритетом. Це, звичайно, було дурня, яка має під собою бюрократичний сенс і більш жодного. Але тепер дійсно є актуально означити наші проблеми. Нам, очевидно, менше цікаво, що робиться в Португалії, десь чи... Ну, таки в Португалії велика діаспора азербайджан. Чи ще далі, розумієте, то так, то там є МЗС, який мав би це відслідковувати, відстежувати по рівні там... Колишній Радянський Союз, він весь важливий, правильно? Ну, він... Або, скажімо, Центральна Азія важлива тим, що це регіон енергоносіїв. Від Туркменістану до Казахстану це важливі постачальники газу, і зараз вони здебільшого зав'язані на Росію, бо фактично без Росії важко кудись переганяти цей газ. І важливі нові шляхи, скажімо, через Каспі, про які говориться, да, через Азербайджан і Грузію, щоб оминути Російську Федерацію. Ну, відсутність знань про Середню Азію чи про інші регіони, про інші країни СНД, відсутність цих знань, відсутність позицій там, свідчить про те, що, ну ще раз, додатково свідчить про те, що Україна не має досі зовнішньої політики як активної складової реалізації національних інтересів. Ми пасивні. Нам запропонували, не погодились. На нас напали, ми відбиваємось, не відбиваємось. Ми не шукаємо на випередження проблему і не вирішуємо її ще на території потенційного агресора. Ми не знаємо, що через рік, через два нам буде потрібно вугілля з Казахстану. Ми не продумуємо логістику, як ми звідти дістанемо, тому що ми не віримо, що Росія є агресором. І це цілий комплекс проблем, який, знову ж таки, називається відсутність активної зовнішньої політики. Або, я б сказав так, відсутність зовнішньої політики як такої, як складової суспільного життя в інтересах держави чи в інтересах суспільства. Відсутність державного життя в інтересах суспільства. Далі приєднаємо Дениса Москалика. Він телефоном нібито підключений до нас. Пане Денисе, чуєте мене? І знову ми не чуємо пана Дениса. У нас технічні проблеми. Я намагатимуся протягом ефіру ще раз приєднати Дениса Москалика. Я вас перервав на тому, що якби ми не розуміємо свого потенціалу і... Що для нас є важливим в зовнішньому напрямку, і зовнішня політика з нею просто йде із зовнішньоекономічного зв'язку? Немає прогнозу, немає фінансування і немає оргструктур під реалізацію цих прогнозів, тобто, власне, на випередження. Ми не прогнозуємо, що станеться в Середній Азії, чи в Росії, чи в Білорусі там через кілька років, так? Угу. І ми не вживаємо заходів, щоб використати ту ситуацію на користь Україні. Такі речі робляться у всіх країнах світу, ну, які ведуть більш-менш активний спосіб життя. Ми могли б теж розслабитися, цього не робити, якби над нами не нависала оцей домоклів меч з боку Російської Федерації, оця спроба нас ліквідувати, як таких. От, оскільки, ну, ми зараз не схожі на Ізраїль. Ізраїль, звичайно, собі такої розкоші не дозволяє. Як сидіти і чекати, поки араби нападуть, чи з Палестини обстріляють, чи в Ірані з'явиться ядерна бомба. Вони на випередження діють і ліквідовують можливості створення ядерної бомби, вони ліквідовують арабських терористів ще до того, як вони зайдуть на територію Ізраїля, ну і так далі. От, а повертаючи ще тему, піднімали про північ
Казахстану, про українців, які там жили. Ну, по-перше, їх добряче приморили голодом у 32-33 роках, оскільки той був... Голодом у самому Казахстані? Так, так. Саме Поволжя, оці всі місця, голод найбільше вдарив місця компактного проживання українців, що дає підстави, ще раз, додаткову підставу вважати, що все ж таки він був серед іншого спрямований проти українців як етносу. На сьогодні там українців як таких, ну, майже немає такої громади. Вони всі з Російщини, вони вже всі вважають себе, ну, росіяни. Давайте спробуємо ще раз Дениса Москалика. Це у нас третя спроба, або четверта. Вже, пане Денисе, чуєте мене? Доброго вечора. Доброго вечора. Ми розмовляємо в Казахстан, у нас це головна тема вже кількох днів. І питання мене цікавить, мовчання, ну, а от пан Василь нам пояснив про Путіна, Путін мовчить, але діє. Чому мовчать, от, скажімо, Ердоган, бо Казахстан і Туреччина разом лідери і драйвери Тюркського Союзу, вони намагаються туди зараз залучити ще і Туркменістан, але фактично це проєкт був Ердогана-Назарбаєва, а з свого часу Ердоган мовчить, Ільхам Алієв, чому мовчать лідери тюркського світу з приводу того, що відбувається в Казахстані? В першу чергу варто врахувати, що лідери тюркського світу не були готові до нинішніх подій. Тобто ми це бачимо по реакції, по тому, яким чином, власне кажучи, на це Міністерство закордонних справ. По-друге, варто звернути увагу, що якраз нещодавно відбувся новий етап у створенні тюркського інтеграційного проєкту. Це організація тюркських держав, яка якраз налагоджувала свої відносини із нинішньою діючою владою Казахстану. Тобто в даному випадку є велике протиріччя, з одного боку боротьба за вплив між Туреччиною і Росією, з іншого боку, з тому, що навіть із нинішньою владою Казахстану Туреччина налагоджувала добрі ефективні відносини. Тобто ситуація вкрай неясна, зараз є в умовах крайнього динамізму, як це швидко розвивається, тому, власне кажучи, очікувати на якусь швидку ефективну реакцію з боку лідерів тюркського світу, в принципі, і не варто. А ще тут таке питання. Справа в тому, що в ході цих заворушень, які відбуваються в Казахстані, Токаєв, президент, позбувся, принаймні, зняв з тих посад, які є, Назарбаєва, да? І відбулася, якби, фактично вже передача влади або повністю захоплення влади і іншою групою, а на чолі з Токаєвим. Чи це можна розглядати як конфлікт, чи, в принципі, Назарбаєв добровільно йде на такі речі і погоджується? Тут, власне кажучи, фоном для нинішніх подій є конфлікт між поколіннями, представниками різних поколінь казахської еліти. За цих умов, власне кажучи, Токаєв, він зацікавлений, безумовно, в тому, що відбувся максимально мирно передача влади не стільки навіть йому, скільки, власне, представникам його кола, найближеним до нього, ті, що прийшли до влади разом із проведенням такого сценарію м'якого транзиту в Казахстані. Тобто, безумовно, це створює певний фон, який сприятливий саме для певних представників казахської еліти, які будуть намагатися використати нинішнє громадянське протистояння для того, щоб вийти на перший план. А повертаючись до теми Тюркського Союзу, він трошки тоді виглядає дивним, бо одна країна Тюркського Союзу, Туреччина – це член НАТО. Інші дві країни Тюркського Союзу – Казахстан і Киргизстан – члени ОДКБ. Азербайджан, Узбекистан покинув ще минулого року ОДКБ, він сам по собі. Азербайджан ніколи не вступав в ОДКБ, але зараз він союзник Туреччини. Туркменістан, ну, взагалі про нього важко говорити, можемо про нього зараз не говорити. І якби, ну, тут, чи можна говорити, що фактично поки Тюркський Союз є щось таким фантомним і, ну, нереалізованим, і щось на кшталт нашого Гуаму? Не здатним зараз бути, якби, противагою ОДКБ або іншим структурам? Він, безумовно, не є зараз ні противагою ні ОДКБ, ні НАТО. Зараз Тюркський Союз – це певною мірою осередок певної потенційної енергії. Чи перейде вона в щось реальне – це питання майбутнього. Величезною проблемою для Тюркського Союзу є вплив Росії, оскільки Росія все ще залишає
за собою величезний вплив в регіоні і, безумовно, буде застосовувати всі свої ресурси економічні, військові, спецслужби на те, щоб цей вплив зберегти. Тобто в умовах, поки Росія сильна, Тюркський Союз, як певна геополітична реальність, реалізуватися в повній мірі не зможе. Дякую. Це був Денис Москалик, координатор напрямку міжнародної політики Центру політичних досліджень Інституту стратегічних досліджень. Це державна установа України, яка займається стратегічними дослідженнями, якими випливає з назви Казахстан. Хто для нього більша потенційна загроза, Китай чи сама Росія? Звичайно, Росія. Китай жодної загрози для Казахстану не представляє. В Китаї є інші проблеми, набагато, скажімо так, суттєвіші, плюс зайвий раз порушувати міжнародне право. Там ще питання з Тайванем, тобто увага зосереджена на Тайвань, на освоєння Південно-Китайського моря, на розширення торгівельних можливостей на південь, на Малайзію, Індонезія, Австралія. Китай економічно окуповує всі країни? Знаєте, має право. Тобто тут він нічого не порушує. В нього дійсно величезні торгівельні зв'язки із Казахстаном. Він, по-моєму, половину всього урану, який добуває, Казахстан собі бере, купує. Тобто він зацікавлений у стабільності, у економічній торгівельній спроможності і у безпеці своїх торгівельних стосунків із Казахстаном. Тому він, знаєте, я думаю, що йому головне, щоб не було там хаосу, не було підриву економічних можливостей, щоб там було населення, яке продовжує добувати ті корисні копалини і вуглеводні, які Китай купує. Це головна задача. Для росіян задача захопити цю територію, з людьми чи без. Байдуже. Оця, знаєте, коли у нас захопили Крим і частину Донбасу, оця теза про те, що головне не територія, а люди, це її росіяни для нас вигадали, це цинічна теза. Насправді для росіян важлива територія. Люди, вони завезуть, понароджуються покоління, але територія, вона вічна. Кількість територій на планеті обмежена. Тим більше тієї, яка прилягає до території Російської Федерації, тим більше такої, де такі корисні копалини. Тому у разі розвитку воєнної ситуації в Казахстані може повторитися Чечня. І застосуванням авіації, вакуумних бомб. Територія Казахстану? Звичайно. Росія може застосувати? Звичайно, може. Звичайно. Їй важливіше захопити територію навіть без людей, навіть з половиною людей, от, ніж втратити її і отримати такий опозиційний форпост геополітичний у себе на південному кордоні. Тому я б сказав, що... Для Росії це оцей біль розпаду Радянського Союзу, чи це теж економічна експансія? Ні, економічна це в останню чергу. Економічна це, знаєте, це вже додається... Тобто це не раціональні дії? Ні. Вони раціональні з точки зору росіян. Захопити якомога більшу територію і оголосити там русський мір, щоб вони були і там. Це, знаєте, треба починати з етнології, з фольклористики, з історії, щоб зрозуміти або самому собі хоча б відповісти, що за цим стоїть. Але дійсно росіянам важливо, знаєте, десь на Камчатці і в Хабаровську була найбільша підтримка анексії Криму. Вони там ніколи не були і не будуть. Але їм от важливо це відчуття великості, величія, що от ми встали з колін. Для них встати з колін – це значить убити когось і захопити якусь територію в першу чергу. От вони своє величе уявляють по тому, щоб їх боялися. От, щоб вони захоплювали інші території. Знову ж таки, це... Таке інше питання. Чи не створюють росіяни тоді самі собі проблему, якщо, скажімо, ми говоримо про частину, про Крим і частину Донбасу, скажімо, в Криму навіть етнічно, за українськими, у нас, що там було, 2001 року, забув слово, опис людей, коли проводять, да? Перепис. Росіяни складали більшість. І це не проблема для Росії. Але приєднувати території, де етнічно переважає інше населення. Навіть в північному Казахстані казахи вже складають фактично більшість населення. Да? Там паритет десь. Випхають звідти, то не проблема. Ви вважаєте, що вони можуть позбуватися просто корінного населення там? Ніхто ж там нікого змушувати жити не буде. Захоче казахи переселяться з окупованої території. Це знову ж таки, ми ще вилами по воді зараз пишемо, ще, чи буде це, чи не буде. Зараз розвиток подій може бути будь-який. Він дійсно, бачите, росіян... Ми зараз розписували, якщо події будуть розвиватися з тим, що влада може програти, і тоді Росія просто частину території відхопить. Що якщо успішно буде операція ОДКБ,
скоріш за все це може бути, тому що не порівняти сили, да, людей, підрозділи військові, військові, да, із автоматичною зброєю, арміями кількох країн, одна з яких Росія, скажімо, подавили, зробили те, що відбулося, скажімо, такий мікс між Жанаузеном 11-го року і Білоруссю 20-го року, да, розчавили, посадили по в'язницях, видавили з країни, і далі тоді Казахстан розвивається яким чином, що відбувається? На жаль, по-перше, за часів Назарбаєва проводилась досить націоналістична політика, аж до переходу на латиницю. І теперішнє молодше покоління, які вже виросли за ці останні 30 років, набралася інформація, яка вже була у ЗМІ, вони значно націоналістичніші, значно патріотичніші, ніж старші покоління. Тому молодь, теперішня молодь, покоління, вони не погодяться на окупацію фактично з боку Російської Федерації, на панування олігархів, кланів там, чи Токаєва, чи Назарбаєва. Рано чи пізно ця революція, вона все одно буде. Навіть якби зараз, якщо, швидше всього, вдасться їм подавити ці протести, розумієте, потрібні будуть вибори колись проводити. І на цих виборах Токаєв, який запросив іноземні війська окупаційні, швидше всього програє. Це та сама історія, що в Білорусі. І їм доведеться або узурпувати владу і бути вічним узурпатором, або йти звідти і знову буде революційна ситуація. Але казахи не білоруси, і я підозрюю, що в разі спроби фальшування, як це було в Білорусі зроблено, може бути нова революція, нове повстання. Ми не знаємо до кінця, чи брали участь росіяни в подавленні в білоруських подій, але принаймні навіть Лукашенко, здається, офіційно не запрошував, да, російські війська до Білорусі, коли були масові протести. З іншого боку, можемо сказати, там не відбувалося захоплення будівель, такого так. Білоруси хотіли показати абсолютно мирний протест і в мирний спосіб отримали те, що отримали. Не було потреби тоді у російських військах у Білорусі, плюс там дві невеличкі військові бази, плюс військові навчання, і невелика кількість людей постійно готує ці навчання, зберігає там матеріальні цінності, які є військові Російської Федерації. Тому яка частина військових, звичайно, там була. Очевидно, були експерти, очевидно, були спостерігачі, прикріплені офіцери, які швидко реагували на зміну ситуації. Я думаю, в разі потреби там за кілька годин російські війська могли б зайти на територію Білорусі. У Білорусі шансів не було. Якби білоруси хотіли визволитись, їм довелося б фізично знищити усі правоохоронні органи і білоруську армію спершу, а тоді російську армію і російські правоохоронні органи. Тобто вони фактично шансів не було. Ви хочете сказати, навіть якби білоруси наважилися на силовий сценарій протистояння, то не шансів все не було. Їх як чеченці вакуумними бомбами б знищили. Тобто у них шансів не було. Вони б не змогли перемогти російську армію. З новин «Українська правда» прийде, в ході акції протесту за ворушення у Казахстані поліція затримала майже 2300 людей. Посилання йде на МВС Республіки, яку цитує Тенгрі Ньюс Казахстан. Повідомляється про загибель 18 працівників силових структур, про вбитих протестувальників, де повідомляється, постраждало 748 співробітників органів внутрішніх справ та військовослужбовців Національної гвардії, кажуть в Міністерстві внутрішніх справ Казахстану. Зазначається, що у столиці Нур-Султан, Шимкенті, Акмолінській, Кизилординській, Павлоградській, Павлодарській, Північно-Казахстанській та Туркестанській областях ситуація стабільна. В Актюбінській, Атарауській, Західно-Казахстанській і Мангістауській областях перекрито кілька ділянок автошляхів та одну залізничну колію. Найбільш складна ситуація в Алматы і триває, як вони називають, це контртерористична операція. Чи згодні ви з цим визначенням, що це контртерористична операція? Якщо брати юридичний аспект, то звичайно. Тобто вона оголошується офіційно там президентом чи рішенням Ради безпеки і оборони. Тобто юридично це так, але фактично про який фактично, бачите, там дійсно грабували магазини, розбивали, там дійсно якісь були вбивства, мабуть. Тобто, формально є підстава. Хоча ми всі розуміємо, що це був протест проти того, що терпіли казахи, очевидно, не один рік. І сірничком до бочки з порохом стало оце підвищення на газ. Тобто, звичайно, що не через сам газ вийшли на протести. Це просто таким тригером стало, який вивів на вулиці казахів, які терпіли роками, очевидно, ті умови життя, які вони терплять. А якщо говорити про Казахстан,
як затиснути Казахстан. Сам Казахстан відомий тим, що там один з перших було заворушення ще 86-го року, так, коли вони не погодилися з призначенням фактичним керівником Радянської Республіки. Це не казаха етнічного, да, росіянина, якого направили з Москви. Ми пам'ятаємо Жанаузен, це теж було дуже жорстко подавлено. Так. Сам протест був дуже такий жорсткий, скажімо, там, і відповідь влади була ще жорсткішою з розстрілами. Окрім того, є багато речей, про які ми не знаємо. Там 17-го року було подавлення, там і в проміжках бували намагання. Це означає, що в Казахстані ніколи не було спокійно. В Казахстан час від часу готовий вибухати, і тоді, щоб утримувати вже окупований Казахстан, там треба тримати завжди контингент війська, фактично. Да? Це те, про що ми говорили, що етнічні особливості казахів, ну казахи, як я сказав, жорсткіші за вдачею. Тобто вони жорсткіші, що з боку влади і військ, що з боку опозиції. Мирного рішення цього питання не буде. У разі подавлення теперішніх протестів, придушення їхнього, доведеться контролювати всю територію, а це знову ж таки неможливо. Тому це велика територія. Так, дуже велика, і ці спалахи, вони будуть постійно. І навіть якщо ОДКБ введе свої війська, це будуть постійні втрати з обох боків. І розгорнеться професійна партизанська війна, яка буде починатися із заходом сонця, і до ранку там будуть певні втрати в кожного. Спрогнозуйте, будь ласка, тоді оці країни колишнього Радянського Союзу, країни Центральної Азії, на який бік пристануть вони в такому випадку, якщо Казахстан буде де-факто окупований? Ну, як вони діятимуть? Ну, там є Узбекистан, найбільш населена країна. Є Киргизстан, який історично близький з казахами, там дуже близькі мови, дуже близькі дві кочові культури, да, схожі багато в чому. Ну, Казахстан. Члени ОДКБ вже стали, звичайно ж, на бік Російської Федерації. Киргизія відмовилася, за останніми даними, надсилати свої. Бо протести внутрішні почалися. Вони злякалися, очевидно, того, що до них перекинеться. Це все-таки сусід їхній. І, ну, з якихось причин, знову ж таки, ми не знаємо. Киргизстан не бере участь, да, в цьому. Киргизстан не бере. Єдиний з усіх членів ОДКБ. Ну, те, що Вірменія там, не знаю, 70 чоловік, чи скільки, чи 50 насилає, так, символічно. Символічно, так. Да. Тобто, можна на сьогодні так зробити висновок, що із СНД, умовно СНД, бо, скажімо, ми вже не в СНД, да, і Грузія, мабуть, не в СНД, ті, хто в ОДКБ, вони будуть за Росію, за окупацію, але будуть, очевидно, дуже стримано висловлюватися, щоб у разі зміни ситуації в Казахстані не виявитися, ну, щоб не отримати якихось демереджів у відносинах із Казахстаном. Тобто вони будуть помірковані, вони будуть зважені, вони будуть робити такі середні заяви про занепокоєність, про підтримку, про мир у всьому світі. От. Але, звичайно, тим часом в рамках ОДКБ будуть діяти проти казахського народу. Ті країни, які не є під контролем Росії, такі як Грузія, скажімо, Молдавія, Україна, Молдова, Україна, от вони, звичайно, будуть підтримувати, як зможуть, як захочуть. Узбекистан, як поводиться, це важлива країна. І Узбекистан от покинув ОДКБ. Узбекистан покинув ОДКБ, ну я б не чекав якихось заяв рішучих, це все ж таки сусіди, вони не наважаться таких робити заяв, які б і Росію сильно обідали, і, можливо, казахів, там у них свої відносини дружні. От, ну. І жодна з цих країн, в принципі, не здатна прихистити опозицію, фактично, да? Там немає країн, Киргизстан навіть не піде на це, хоча він вважається найвільнішою країною регіону. Ні, з опозицією тут простіше. Вони можуть бути і в тій же Грузії, і в Україні, і в Молдові, і, можливо, навіть в Туркменістані, якщо там якісь плани у Туркменбаші будуть свої, там, ну, хто їх знає, там, знаєте, в них свої. Росія ж теж гарно притисла Туркменістан, тепер вони продають газ тільки Росії або Китаю. Тобто їм вже заборонили вихід на Європу, на Україну, коли вони були проти, їм підірвали росіяни газову трубу, диверсію зробили, і вони зрозуміли, що з Росією краще не сваритися. Але вони не сперечатися. Так, да? Але вони розуміють, що це загроза, потенційна загроза. Тому хто знає, яку позицію Туркменбаши зайняв би. Фактично, я думаю, що казахській опозиції треба бути у Казахстані. От і посилення російської військової присутності в Казахстані, чи вплине це на плани, скажімо, того ж Китаю, які ви кажете, навіть половину урану собі, які видобуваються, купує, чи у нього є власні економічні інтереси, там є конспірологічні теорії, чи не всі землі вже Казахстану продані Китаю, я це чув від своїх друзів в Казахстані, вони боються, що просто Китай може скупити все, чи Росія буде заважати Китаю
Китаю в економічній експансії? Ну, країни іншим країнам орендують свою територію, якщо це не заборонено чинним національним законодавством. Скажімо, біля 50 мільйонів гектарів землі за Уралом передано в оренду Китаю. Там величезні ділянки лісу, Забайкалія. От. І це якби ну вважається, що не є загрозою для суверенітету, для територіальної цілісності Російської Федерації. Так само, очевидно, такі самі речі відбуваються і в Казахстані, який теж може якісь ділянки передавати в оренду Китаю на якихось умовах, якщо це не суперечить міжнародному праву. Китай і Росія, зараз вони союзники чи хто? Умовні союзники, знаєте, у них... Їм обом заважають Сполучені Штати, що тим. Китаю заважають захопити Тайвань. Там російські, американські війська на Тайвані стоять. І вони зараз вдвічі збільшили їхню кількість, присутність, для того, щоб запобігти військову захоплення з боку Китаю. Росії, звичайно, треба захопити Україну в першу чергу, потім Молдову, потім Грузію. Ну, власне, відновити СРСР без трьох прибалтійських. У цьому сенсі вони союзники. Але між собою, знаєте, Китаю нема куди розширюватись, крім Росії. Тому стратегічно, геополітично, геостратегічно Китай – це потенційний найбільший ворог для Російської Федерації. Але ж ви самі кажете, скажімо, для Казахстану він не виявляє якоїсь небезпеки, бо Китай не діє в спосіб захоплення території, хоча ми можемо сказати, зараз не діє в спосіб захоплення території. Скажімо, той же Тібет він захоплював. Так. А для Гонконг, який був британським протекторатом і колонією, важливо було його забрати. І навіть з приводу Тайваню вони не можуть заспокоїтися. Ну, Гонконг за міжнародним правом перейшов. Ну, те, що вони там, може, не дотримуються тих вимог, які треба до Гонконгу, як до самостійної адміністративної одиниці, то вже інше питання. От, то, що Китай агресивної політики, крім після Тибету, не проводить. Він, звичайно, мучує мусульман уйгурів на заході країни, але це тема порушення прав людини. Це тема, можливо, навіть якихось ознак етноциду. І, до речі, там в цих таборах перевиховування, фактично у в'язницях, перебувають не тільки уйгури, а й місцеві казахи. Тому для казахів Китай теж може... Це тема до Китаю, як до постійного члена Ради безпеки ООН, який грубо порушує Декларацію прав людини ООН, де на першому місці гідність людини. Він всіляко порушує цю гідність. Звичайно, ООН, це, знаєте, це той верх того павука міжнародного права, який ну, гниє зверху. Тобто Рада безпеки ООН, в ній фактично уже офіційний агресор Російська Федерація і країна, яка грубо порушує права людини, Китайська Народна Республіка. Тобто, як може існувати Рада безпеки ООН, де навіть не Російська Федерація є членом Ради безпеки, а СРСР. Тобто Російська Федерація номінально не є те, що вона себе назвала навіть не правонаступником СРСР, щоб уникнути певної відповідальності, а продовжувачем справи у декларації про проголошення незалежності своєї Росії. Вона навіть себе назвала, знову ж таки повторюся, це дуже важливо, не правонаступницею, а продовжувачкою справи. І так, як вони хочуть, тепер так і використовують. От вербе нам вигідно залишити, значить ми там продовжуємо справу. Десь там по боргах чи по активах нам не вигідно, ми не продовжуємо. Це така їхня хитрість національна, специфічна. Я до чого веду, що міжнародне право, воно стагнує і порушується. І допоки не вдасться світовій спільноті якось повернути це те, звідки воно виросло, так? Нічого хорошого не очікує. Наскільки добре в Україні ми досліджуємо Китай? Наскільки ми добре ми У нас є китаїсти. Я можу сказати, що я свого часу багато років вчив китайську мову. Тобто у нас є багато китаїстів. Чи правда, що я стикався з інформацією, що фактично всіх китайських експертів Китай або намагається, скажімо, прикупити, контролювати, або не дає можливості їм об'єктивно досліджувати, вивчати, їздити до Китаю? Китай дуже специфічна країна, крім тотального шпигунства, яке він проводить у всьому світі в інтересах китайської нації, тотального шпигунства. От, він дуже специфічно підходить до партнерських, так званих, економічних взаємин. Він спершу приїжджає одна група підписувати договір, який може бути економічно вигідний, який вам наобіцяють, напосміхаються, а, перепрошую, перед цим, під час зустрічі керівників двох держав, є якийсь обмін фразами, так звана, давайте зробимо тето-тето. Китайці пропонують. Українська сторона киває головою, звичайно ж. Так? Тобто досягнена перша рамкова угода. Далі приїжджає перша група китайських переговорників, які обіцяють інвестиції, обіцяють те. Та сторона погоджується. Потім приїжджає третя група, яка каже, ось вам інвестиції, але
наші президенти домовились, групи домовились, тепер виконуйте. Але ці інвестиції будуть виконувати наші працівники на вашій території, нашими будівельними інструментами, а ви нам за все заплатите. Тобто це, грубо кажучи, схема китайського бізнесу у всьому світі. Китай веде несправедливу політику стосовно держав світу. Скажімо, у Росії є представництво Тайпею, торгівельно-економічне представництво Тайваню. Це фактично дипломатичний статус. Торгівельно-економічний дипломатичний статус. Україна, яка на початку 2000-х, знову ж таки, за певними ідеями з певних структур України, зокрема з Інституту стратегічних досліджень про вигідність, значно більшу вигідність співпраці з Тайванем, ніж з Китаєм, там 400 мільярдів обіцяли тайванці відразу інвестицій в Україну. В разі відкриття торгівельного представництва всього лише в Україні. Китайці учварили демарш. Викликали посла свого там, тут їхній посол до нашого міністра пішов, це все до Кучми довели, він злякався, що розірвуться всі ці човникові і інші відносини, і поступився, і не виконав. Хоча в багатьох країнах світу, і в одній навіть з країн Прибалтики вже відкрили торгівельне представництво. Тобто не треба боятися цього, так? Китайців не треба боятися, китайців нам взагалі не треба боятися, вони розумієте, якщо їм вигідно продавати щось в Україні, вони будуть продавати завжди. В раді... Ми бачимо, що такі великі країни, як Чехія і Литва, вони не дуже боя... так, не так, бояться, так. Вони отримують якісь свої там втрати від так. того, але вони протистоять китайській такій навалі. Здатні. Україна чомусь не здатна. Більше того, після того, як в Раді... Дивіться, навіть питання, коли ми відкликали свій підпис підтримку ігорів, всього ж підпис, це було, коли ми хочемо від світу підтримки в питанні Криму і Донбасу, да, ми самі поводимося дуже... Це означає, що в Китайці дуже прагматична, жорстка і професійна зовнішня політика, і навпаки, відсутність зовнішньої політики, те, про що ми говорили в нас активної, і нерозуміння зовнішньополітичних стратегічних пріоритетів для України. Що для нас важливіше? Там Тайвань чи Китай. Я скажу, що до 74-го року Тайвань був у Раді безпеки, тобто ООН. Китай не був. То вже потім так сталося, що КНР замість Тайваню стало. І на сьогодні у Раді безпеки Китай є фактичним союзником Росії. Рада безпеки – це єдиний, скажімо так, світовий орган чи світовий уряд, який здатен оголосити війну державі аж до її ліквідації. Це дуже важливий орган. Це найважливіший орган міжнародних відносин на планеті. Найпотужніший. І ми там сьогодні маємо державу-агресора Росію з умовним правом її там перебування. І ми маємо союзника Росії КНР, який жодного разу не підтримав прохання, вимогу України про анексію Криму, про окупацію на Донбасі, який або голосує на користь Росії, або утримується. Але ні разу... Не... Останнім часом на користь Росії. Так. Але ні разу, тому що ще український... Владі треба розуміти, владі щоб, треба для того, щоб... Не вестися на... Для того, щоб просто хоча б... Основний принцип міжнародних відносин – це принцип взаємності. Тобто ми відповідаємо тій країні так само, як вона ставиться до нас. Це дуже важливий принцип. Він дозволяє утримувати розвиток нормальних відносин і мати якусь перспективу цих відносин. Він не дозволяє одній країні нахабніти стосовно іншої. Тобто, власне, порушити міжнародне право. Так само, як Китай ставиться до нас, ми мали б ставитися до Китаю. Аж включно із встановлення, можливо, навіть дипломатичних. А не лише... Тобто, ми встановлюємо торгівельно-економічні і кажемо, ще одне голосування у Раді безпеки на користь Росії, і в нас будуть дипломатичні відносини. І ви побачите, що вже жодного голосування б не було. Це китайці. Ну, їх потрібно знати. Невдячна справа, хвилина до кінця ефіру. Можемо спрогнозувати, що чим закінчиться це протистояння в Казахстані? Гадаю, що подавленням, придушенням повстанців, таким тимчасовим. Але це означає, що енергію вони заженуть, негативну енергію протесту вони заженуть у суспільство. До наступного вибуху. І вона вибухне. Я швидше всього під час наступних виборів. Якщо їм вдасться зараз загнати людей у квартири і хати, то під час наступних виборів ця енергія вибухне. Дякую, це був Василь Лаптичук, політолог, керівник дослідницького центру Інституту Росії. І вже третій день ми присвячуємо всі наші новини і обговорення в студії «Бугунь» Казахстану тим проявам фактично революційним, які почалися на заході країни, вже на Узені, і перекинулися на всі великі міста цієї країни. А після запрошення президентом Токаєва туди фактично до ОДКБ допомогою про подавлення цих повстанських дій туди ввела найбільшу кількість війська Російська Федерація. Залишайтеся на телеканалі АТР. Далі новини.